Україна сама обирає свій шлях, а Росія має звільнити окуповані території. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Обговорили загострення на фронті та скупчення російських військ біля українського кордону. Міністр Кулеба сподівається, що НАТО допоможе стримувати Росію і наголосив, що Україна ніколи не стане частиною російського світу і готова до будь-якого розвитку подій. А генсек Альянсу наголосив, що Росія не має права впливати на вибір України. Це лише 30 союзникам вирішувати, коли Україна готова стати членом НАТО. Ніхто інший не має права втручатися в цей процес, і це суверенне право кожної нації, такої як Україна, запитати про членство. Це дуже важливий принцип, тому що Росія зараз намагається відновити свого роду сфери впливу, де вони могли б вирішувати, що сусіди можуть робити. За 2 тижні Росія наростила свою ворожу пропаганду, яка дегуманізує українців і культивує ненависть до українців. Росія цього разу не зможе нас зненацька застати. Україна і наші друзі залишаються пильними. Ми не будемо втрачати час. Якщо Москва почне нову спіраль насильства або нерозумно діятиме, це дуже дорого їй коштуватиме. It will be costly in all senses.